Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. 123 родини стали власниками нових квартир. Нову рентгенівську трубку придбали для кардіологічного центру Миколаївської обласної клінічної лікарні. У муніципальній виставковій залі презентували художній проєкт Володимир та Тетяна Бахтови. Сьогодні стали власниками квартир у будинку за адресою вулиця архітектора Старова, 14В. Будинок побудований за програмою забезпечення молоді житлом. Миколаїв, що стосується, наприклад, виділення бюджетних грошей для програм по доступному житлу, є вторим містом в Україні. Першим є Харків. Але бюджет міста Харкова, ну, представте собі, раз в 10 більше нашого. Один, два, Тринадцять квартир отримують учасники антитерористичної операції та внутрішньо переміщені особи. 36-річна Тетяна Авраменко у 2014 році покинула свою домівку у Донецьку та переїхала до Миколаєва. 4 роки жила у орендованій квартирі. Сьогодні отримала ключі від власної, однокімнатної. Настав той щасливий день, момент, як його назвати, коли ми стали прямо повноцінними мешканцями цього міста. І вже це моя нова домівка, хоча не мала надії, що вона буде, але зараз це, мабуть, найщасливіший день в житті – отримати нову оселю, отримати свої квадратні метри. Подавали заявку як переселенці з дитиною, ставали в чергу. І коли вже розпочалось будівництво, ми заключили договір з Миколаєвом Молодьбуттю, з міською радою, про наше пільгове кредитування і на отримання цього житла. Жінка стояла у черзі за житлом 2 роки, обрала однокімнатну квартиру на 2-му поверсі. Ділиться планами. Тут у нас коридор, тут буде ванна кімната, тут вбиральня, тут буде кухня. Сподіваюсь, будемо тут готувати смачні обіди. Усього в будинку 126 квартир. Квартири різного типу. Ми, проєктуючи цей будинок, передбачали, що була можливість у родини вибрати ту квартиру, яка їм зручніше, яка більше підходить. У нас 3 поверхи однокімнатні квартири різної площі, це 39 квадратів, 45 квадратів, 53 квадрати однокімнатні. А з 4-го поверху по 9-й у нас 2- і 3-кімнатні квартири площею 63 і 83 квадрати. Програма будівництва доступного житла передбачає якраз компенсацію таким категоріям, як учасники АТО, внутрішні переселенці 50 на 50 від нормативної вартості житла. А інші категорії 30 на 70. Тобто 30% вони отримують компенсацію. Отримала житло і родина Тищенків. Лілія та Леонід 4 роки винаймали квартиру. Після народження доньки Поліни подали заявку на отримання квартири за програмою будівництва доступного житла. Ми отримали квартиру за програмою молодіжного кредитування на 22 роки з урахуванням віку нашого. Відповідно до цієї програми внесок 3% плюс добровільний внесок, який з урахуванням платоспроможності. І ось нам розрахували суму, яку ми будемо платити протягом 22 років. Це той максимальний строк, на який ми могли взяти. У квартирі 3 кімнати. В одній з них зроблять дитячу. Ліжечко ми будемо ставити отут, ну, іграшки, і це буде, я не знаю, наверно, так як у нас з дівчинками якесь із зеркало. Поцепимо так, як вона гарна і любить на себе дивитися, любить приміряти дуже багато взуття, і не тільки свого, а вже. Да, також, ну, ігрова площадка якась буде. Будинок на вулиці архітектора Старова будували 3 роки. Тепер мешканці мають оформити право власності та створити ОСББ. Їм увімкнуть електроенергію та газопостачання. З 2000 року в рамках програми «Доступне житло» в експлуатацію здали 20 будинків. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Для кардіологічного центру Миколаївської обласної клінічної лікарні придбали нову рентгенівську трубку до ангіографа.
42-річному Роману Манець зробили операцію за допомогою ангіографа. Поставили два стенти. Два місяці тому я вважав себе здоровою людиною. Ну, стався інфаркт і було прийнято рішення лікарями поставити два стенти. На сьогодні була призначена операція. Тривала півгодини. Були встановлені два стенти. Попередньо було закуплено все для проведення операції і самі стенти. За операцію я нічого не платив. Я платив за обладнання, яке потрібно для операції, і за самі стенти. Ангіограф – це діагностичний апарат для дослідження кровоносних судин різних органів. Частіше за допомогою апарату досліджують судини серця, говорить завідувач кардіоцентром Олександр Шавільянов. Для того, щоб знайти атеросклеротичні зміни, якщо вони є, і виправити раніше, чим у хворого наступить і стане гострий інфаркт міокарда. Коли буде гострий інфаркт, це всі знають, що таке інфаркт, тому ми профілактично робимо це дослідження, і якщо знаходимо зміни, ми лікуємо хворих також за допомогою цього ангіографа. З допомогою цього приладу рентгенівського опромінення робити ті маніпуляції лікувальні. Тобто проводити операцію на імплантацію кардіостимулятора, тобто штучного водія ритму, стенти, балонна ангіопластика і інші маніпуляції, які ми виконуємо за допомогою цього приладу. Цей ангіограф єдиний у Миколаївській області. Йому 15 років. Рентгенівська трубка вийшла з ладу на початку 2019 року. Гроші на нову рентгенівську трубку виділено з обласного бюджету, говорить головний лікар Петро Римар. Ми звернулися з такою інформацією до Миколаївського управління охорони здоров'я, до обласної адміністрації і через виділені кошти Миколаївська обласна рада для проведення закупівлі. Закупівля проходила в рамках тендера через систему «Прозоро». Вартість даного обладнання складав 1 392 000 гривень. Лікар-кардіолог рентгеноопераційної Юрій Наточий показує, де встановлена рентгенівська трубка та як працює ангіограф. Цей блок, тут знаходиться рентгеновська трубка. Це спеціальна рентгеновська лампа, яка випромінює рентгеновське випромінення. І воно проходить через рентген-прозрачний стіл, на якому лежить пацієнт. І тут твердотельний детектор, це називається, зона сприйняття рентгеновських хвиль, яка обробляє інформацію, він цифровий, обробляє цю інформацію в цифровому форматі і потім подається на робочу станцію, подається в пультову і подається на екрани монітора. Є можливість обробки цієї інформації, обробки зображення, збільшення, зменшення і різні. Потім це ще вона має обертальний майже 360 градусів вона може обертатися, ця трубка. Вона може зміщуватись для виконання втручань, наприклад, на нижніх кінцівках, вона може міняти своє положення. Першу ангіографію в лікарні зробили в грудні 2004 року. Станом на сьогодні апаратом зроблено близько 20 тисяч ангіографічних досліджень. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Замалювання реклами наркотиків аерозольними фарбами. У Миколаєві відбулася соціальна акція «Чисте місто». Ілія Савун – учасник соціальної акції. Хлопець пояснює, чому вирішив взяти участь у зафарбуванні реклами наркотиків на спорудах. Я вирішив прийти на цю акцію, тому що я неодноразово сталкувався з тим, що дуже багато людей замальовують навіть у мене на районі. І це розкріпчає молодіж. Всі гадають, що це так легко. Тобто ти знайшов, о, круто, треба спробувати, що ж це таке. А потім ти втягуєшся і все. Багато смертей. Я не хочу, аби Миколаїв засмічували цією гидотою, тому я вирішив цим боротись хоч якось. Учасники акції поділилися на окремі групи по 8-10 чоловік разом з організаторами. Ці групи зафарбували рекламу наркотиків за допомогою аерозольних фарб.
Вікторія Мальцева представляє організацію «Місто для людей Миколаїв». Їхня організація спільно з Міжнародною антинаркотичною асоціацією – організатори акції «Чисте місто». Жінка каже, реклами наркотиків на різних спорудах багато і з цим треба боротись. Самі посмотрели примерно адреса, де є і существують ці надписи. Понятно, що прям весь город ми пройти не можемо, але ми вибрали такі участки, учащені, де їх багато. Ми створили спеціальний телеграм-канал. Сьогодні ми плануємо створити QR-код спеціально для людей, волонтерів, які зібралися нам допомагати. Тому QR-коду ми можемо всі додатися в цю групу. Там ми розмістили карту, де ми обозначили участки, по яким ми сьогодні розійдемося, де є ці надписи на домах. Сергій Рябець – координатор Міжнародної антинаркотичної асоціації. Організація діє у Миколаєві 2 місяці. Хлопець у минулому вживав наркотики. Головна ціль – це вирізати цю рекламу. Тому що їх дуже багато, а так як молодь може пробувати ці наркотики, а знаєте, саме страшне те, що ті наркотичні речовини, які зараз продаються, синтетичні копії, вони дуже швидко розрушають мозок. 2-3 місяці і людину дуже важко лікувати, тому що психічні, так сказати, відхилення дуже сильні. Тому ми будемо боротись, зафарбовувати ці реклами. Будуть малювати знову, ми будемо знову зафарбовувати. Старший інспектор з особливих доручень відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Миколаївської області Олександр Федоров говорить, під час акції жодних інцидентів не трапилось. В соціальній акції «Чисте місто» взяли участь близько 60 людей. Олександр Грей, Сергій Коропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Застарілі та збиткові. Публічне акціонерне товариство «Укртелеком» більше не надаватиме послуги зв'язку через таксофони. Алло, як там справи? Я біжу на роботу. 21-річний Назарій Рубаняк – житель Миколаєва. За допомогою таксофону телефонував бабусі, яка живе у селі і не відповідала на дзвінки з мобільного. Розповідає, зазвичай користується сучасними засобами зв'язку. Однак трапляються випадки, коли потрібні і таксофони. В житті трапляються різні патові ситуації, різні казуси, тобто все можливо. Наприклад, ти забув телефон або виникли якісь неполадки з транзакцією при поповненні рахунку, або ж ти просто загубив цей телефон, він розрядився. Тобто в таких ситуаціях все-таки таксофони приходять на допомогу. Назарій Рубаняк говорить, хоч і користується такими апаратами, але людей, яким також це потрібно, знає небагато. Причину вбачає у застарілості як самого типу стаціонарної телефонії, так і, власне, таксофонів. Відверто кажучи, таксофони – це свого роду анахронізми, тобто пережитки минулого, оскільки ми живемо в епоху розвитку інформаційно-комунікативних технологій. Якось їх треба модернізовувати, як, наприклад, ще декілька років тому було заплановано в тих же Сполучених Штатах Америки. Там йшла мова про оснащення Wi-Fi, і навіть планували провести певні конкурси на розробку якихось модернізованих технологій самих таксофонів. Марія Завада, жителька Миколаєва, говорить, коли користувалась таксофонами, не пам'ятає, але прибирати їх вважає неправильним. Взагалі не у всіх людей є мобільні телефони, тому мені здається, що деякі люди ще користуються цими таксофонами. Тому моя думка, що вони ще потрібні. Іншої думки Ганнеса Гайдачна. У принципі, я сама колись давно користувалась, але зараз дійсно у всіх є телефони. Не знаю, якщо у людини розрядився телефон, то навряд чи вона побіжить з такого телефонувати. Я особисто сама не бачила, щоб хтось підходив до подібних телефонів, дзвонив давно. Станом на сьогодні в Україні 4800 таксофонних апаратів зв'язку. Більша частина встановлена у великих містах. У Миколаєві – 150. Щороку динаміка користування таксофонами зменшується через наявність інших типів зв'язку, через що послуга стала для компанії нерентабельною, говорить речник «Укртелекому» Михайло Шуранов. Ми подивилися, що в середньому таксофоном користуються 2,5 хвилини в день. В той самий час, якщо ви подивитесь на час користування вашим телефоном мобільним або смартфоном, ви побачите, що там 2, 3 або навіть 4 години.
Отже, дивлячись на кількість дзвінків, які щороку зменшуються в 2 рази приблизно, ми зрозуміли, що сьогодні як масова послуга таксофони вже не є більш потрібними. Потрібно підтримувати у робочому стані обладнання, яке забезпечує ці дзвінки. Отже, 2 фактори. Перше – відсутність будь-якої соціальної ваги цієї послуги, те, що вона не є потрібною. І, по-друге, її збитковість для компанії призвели до того, що ми вирішили припинити її надання, про що і повідомили і ЗМІ, і громаду відповідно чином. Втім, є вірогідність, що не всі апарати будуть демонтовані, говорить речник публічного акціонерного товариства «Укртелеком» Михайло Шуранов. Наприклад, якщо будь-яка організація, там на будівлі якої сьогодні встановлено таксофон, вважає доцільним зберегти можливість для абонентів користуватися, наприклад, у фойє чи там на поруч з будівлею, то без питань вони укладають з нами договір відповідний, сплачують за цей телефонний апарат. Сума там може бути 120 гривень на місяць. Ну, як це тариф просто стабільний за бізнес-послугу фіксована телефонія. За словами Михайла Шуранова, демонтаж обладнання таксофонних апаратів співробітники «Укртелекому» розпочнуть 1 лютого 2020 року. Під час зйомок матеріалу 3 дні тому на цьому місці ще був таксофон. Зараз, як бачите, тут вже порожньо. Незважаючи на повідомлення речника «Укртелекому» Михайла Шуранова, у Миколаєві демонтаж розпочався раніше. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У муніципальній виставковій залі Миколаєва Володимир та Тетяна Бахтови презентували 27 робіт художнього проєкту «Античні коди України. Сакральні реконструкції». В експозиції представили геліографіті, а також перформанс «Тера театр». Серед робіт в експозиції представлені геліографіті. Це авторський винахід Володимира Бахтова, малювання вогнем зниклих архітектурних споруд при фотофіксації на тривалій витримці. Взагалі така ідея, як реконструкція археологічних пам'яток, дуже важка і з наукової точки зору іноді важко собі уявити, як це все було навіть при наявності научних знань. А іноді це дуже громістке заняття, якщо це виконувати в матеріалі. Головне, каже художник, аби глядач прослідкував зв'язок античних часів з сьогоденням в одній з тем – люди, герої, боги, яка має соціальний підтекст. Це така шана героям, які боронять нашу Україну, які загинули за ці 6 років майже вже, так? І тому цей зал присвячений героям. І тут розмова йде про те, що мистецтво не може стояти осторонь тих подій, які відбуваються, і кожен своїми методами, я так би філософсько символічними методами намагаюся говорити з глядачем, і вважаю, що таким чином я звертаю увагу на дуже важливі і фундаментальні речі, такі як героїзм, такі як патріотизм і так далі. Друга авторська техніка, яку презентувало подружжя митців – перформанс «Тера театр», де учасники перетворювались на живі скульптури за допомогою тканин та глиняних фарб. Про процес розповідає Тетяна Бахтова. Я стою біля апарату, знімаю. Крім того, я роблю ці костюми, я їх наряджаю і я розмальовую, розфарбовую їм обличчя, тіла. Ну, у мене є ще такі дівчата, котрі допомагають, бо це дуже багато роботи, і воно сохне, і треба швидко-швидко. Ви розумієте, це на природі ніякого підставного там фотошопства нема. Хочу сказати про молодь, яка приймає участь. З року в рік приїжджають, бо Ольвія їх охвачує, вони мріють про наступний сезон. І коли вони приїжджають, вони знов до нас стукають, будемо зніматися. І одначе, від року до року, від літа до літа, вони зростають не тільки мужніють, але вони ментально зростають. Мистецтвознавиця Олександра Філоненко говорить, як простежується у роботах поєднання матерій, людських тіл та землі.
что у древніх греков была даже такая богиня Гея. У стародавніх греків була богиня Гея, яка, власне, була землею. Вона породжувала все. І ось тут таки є ранні роботи, які показують співвідношення землі, ландшафту і жіночого тіла. Ці жіночі тіла з'являються чи зникають. Це нескінченний рух народження і поглинання цих тіл. Бахтови працюють саме в цьому напрямку, створюючи цілісний та естетично переконливий образ сучасного мистецтва, використовуючи те історичне минуле, яке є частиною історії України. Адже ми почались не з Київської Русі, а набагато-набагато давніше. Загалом на виставці представлено 27 робіт на широкоформатному друці. Частина творчого доробку Бахтових протягом 25 років. Глядачі діляться враженнями та своїм розумінням творчості подружжя. Ми знаємо, що на території Миколаївщини, за деякими легендами, перебувало багато героїв античних. Серед них навіть Геракл та Ахілес. Ахілес у нас тренувався на кінбурзькій косі. Тому і якраз ось цей перетин сьогодення нашого краю та його минувщини, легенд, пов'язаних з нашим краєм, і намагається втілити і показати Бахтов. Я часто кажу про це, що вони є магами. І оцей проєкт, він також дуже магічний. Ми начебто витягуємо з минулого, із далекого минулого, якісь образи, якісь такі от смачні, такі дуже наочні і дуже цікаві такі от композиції, сюжети. І це дійсно вражає, бо може наша уява, вона не завжди здатна щось сама реконструювати, а тут тобі таким чином допомагають, і це дійсно важливо. Виставка діятиме у муніципальній виставковій залі до 8 грудня. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграв вчора ввечері другий матч з представником вищої ліги «Кривим Рогом». Друга зустріч відбулася у рамках цьогорічного розіграшу Кубка України. Стартовий відрізок першої чверті 0-7 на користь гостей. Протягом першої чверті криворіжці тримали перевагу, але за півхвилини до кінця чверті миколаївці виграли першу десятихвилинку – 22-17. Господарі закінчили першу половину зустрічі з рахунком 42-29 на свою користь. У третій чверті криворіжці скоротили своє відставання 63-53 після третьої десятихвилинки. В останній чверті за 3 хвилини до кінця зустрічі гості вийшли вперед – 69-71. Втім, перевагу не втримали, і господарі завершили матч з перемогою 84-80 на свою користь і вийшли до чвертьфіналу Кубку України. Найрезультативнішим гравцем матчу став Квентін Петерсон, який назбирав 31 очко. Тренер гостей Сергій Корабльов каже, сьогодні він задоволений грою команди. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Сьогодні дійсно приємно, якби і за команду було. Шанс був навіть перемогти, я так думаю. Так, відіграти ці 36 або 37 очок, які програли вдома, було складно. Але хоча б повинні були гідно зіграти і показати нашим вболівальникам, які вболівають за нас, що ми дійсно, ця домашня гра була великим винятком. Тренер МБК Миколаїв каже, незважаючи на перемогу, команда не грала якісно. Деякі наші гравці дуже невпевнено зіграли в захисті, дуже невпевнено. Ми, мабуть, пропустили декілька швидких проривів суперника. І гравці Кривбасу почули кров, і було легко грати потім. Але ми не дуже якісно перестроїлись, і качелі були до кінця гри. МБК Миколаїв зіграє в 1/4 фіналу Кубку України з переможцем пари «Київбаскет» Черкаські «Мавпи». Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Мирного вам вечора. Побачимось.